Моя кіця. Втім, в імпровізованій кліточці, яку змайструвала пані Валентина, сидить зовсім не мурка. Великими наляканими очима на свою рятівницю поглядає двохмісячний хижак. Вона прийшла, там в кінці де кури, і там в кінці ще квітки в мене, і з лісу, бачите, отут в мене цілий який ліс великий, бачите? І вона звідти, якраз був такий дощ, і вона мокра вся була. І видно, замерзла. Чому рудохвоста крихітка опинилась на її подвір'ї, жінка не розуміє. Втім, серце підказало – не з цікавості. Я думала, що це щось, ну як, чи ворони каркають, чи що, в неї якийсь такий голос, прям я ніколи не чула. Саме так два коти, пара собак, кури та гуси почали ділити з маленькою лисичкою господу. Вона би пропала, якби я її випустила, вона би пропала. Оселили хижачку в літній кухні. Там вона спить і їсть. Особливо ж подобається м'ясо. Я давала її курятину, то вона навіть кісточку так погризла, там їй видно подобається. Давала молочко. Жінка привчила лисичку до рук та кличе Алісою. Втім, як би не прикипіла до неї душею, самотужки доглядати та ростити не зможе. Хочу, звісно, щоб вона жила на волі. На допомогу жінка покликала волонтерів. Відгукнулась мешканка бару зоозахисниця Юлія Батрашчук. Написала, що деякі там сусіди казали, що приб'ють мішок запхати і прибити до дерева. Хоча я розумію, що її можна вакцинувати, і це хороша буде тваринка в якомусь заповіднику. Чому це не зробити і не допомогти цьому дитю? Може, в неї там мама загинула. Прилаштування хижака – це новий досвід для волонтерки. Адже до знайомства з Алісою не один рік знаходила добрі руки для песиків та котиків. Боюся, бо справу ще не мала з дикими тваринами. Це вперше в мене досвіді. Але просто дуже шкода. Воно дитяше, яке ще більше боїться, ніж ми всі разом тут. І досвіду я такого ще не маю, але малу треба врятувати. Сьогодні лисичка облаштовується на новому місці. Її готують до вакцинації від сказу, після чого чекає карантин. Там підрощення і випускання в дику природу. Її стихію рідно повернемо, але в межах заповідника, де не будуть ступати мисливська нога, і вона має шанс жити повноцінно до стільки років, скільки її відмічено буде. Заповідник загорожений буде. Ірина Корж, Тетяна Марчук, новини телеканал «Віта».